Полтавщина. Неподалік міста Лубни лунали вибухи. Це піротехніки знешкоджували боєприпаси, які вилучили у одного з місцевих мешканців. Чоловік намагався продати їх у самісінькому центрі міста. Було вилучено вибухонебезпечні предмети, серед яких 11 одиниць РГД-33, два артилерійські снаряди, імітаційні патрони, граната F1. Цей арсенал боєприпасів у чоловіка конфіскували із багажника його авто. У відділку затриманий пояснив, усе це хотів продати, аби було за що жити. Постійної роботи чоловік не мав. Наразі за цим фактом міліція проводить розслідування.